У Миколаєві через зливу затопило вулиці. На полігоні побутових відходів третю добу триває пожежа. Стріт-арт-майданчик відкрили у Миколаєві. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. У Миколаєві після дощу на деяких вулицях та перехрестях утворилися калюжі. Пішоходи змушені обходити їх. Де та як відводиться вода на вулицях міста, дізнавались наші кореспонденти. Так має працювати зливовий стік. Це й в районі зупинки на площі Перемоги встановили день тому. В низьких районах міста на дорогах вони мають бути з інтервалом 50 метрів. Функціонують вони не всі. Ось сюди треба гроші і нормальні зливні стоки зробити, а не так, як ці зробили. Зливні стоки вище рівня дороги. Вони мають бути нижче рівня дороги, щоб вони спускали всю цю воду, тому що неможливо пройти містом. Ну що ось це за дощ? Це ще не дощ, а по нашим дорогам хоч плавай, нереально. Зливові стоки знаходяться на балансі комунального підприємства експлуатаційно-лінійне управління автодоріг. Його співробітники їх замінюють, чистять, ремонтують. Цікавимось ситуацією з затопленими перехрестями головного інженера установи Павла Лаврєнтєва. У нас проблема на перехресті, навколо кільця, на проспекті Центральному та Садовій. Ми зараз там новий побудували відвід, тому що старий погано приймав воду. Ну, думаємо, що ось дощі зараз покажуть. Начебто напруження також знімається. Може там додамо ще відводів або зробимо щось інше. Павло Лаврентів каже, головна проблема зливових відводів – це сміття та листя. На момент зйомки злива тривала близько 30 хвилин. Запитуємо про ситуацію на дорогах в місті у водіїв. Як би підтопило трохи. Багато вулиць затоплені, не всі зливні відводи працюють. Ну, година минула, трохи розійшлося. Завжди на дормашині була калюжа, але вона швидко розсосалася і начебто нормально. На маленьких вулицях не знаю, ще не проїжджав. Сміття та листя – не єдині фактори, які роблять перебої у відводі води. У нас є схеми відводів, які в нас на балансі, і ми зараз звіряємо креслення, тому що на тих схемах показано, де відкриті відводи, де закриті під асфальтом. Ми зараз знаходимо ці відводи, які під асфальтом. Невідомо, хто і коли їх заасфальтував. Можу сказати, що ЕЛО «Автодоріг» свої зливові стоки закривати не буде. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини UA Миколаїв. Погіршення погодних умов приніс активний атмосферний фронт. Про це повідомив телефоном синоптик Миколаївського обласного гідрометеоцентру Роман Мурмило. Ситуація наразі така. Через територію Миколаївської області проходить атмосферний фронт активний. Власне, він уже покинув територію Миколаївської області. Саме з ним були зранку у нас грозові дощі і ще по області тривають. Надалі. Нових порцій дощів ми не очікуємо. Найближчими днями температурний фон становитиме 26-28 градусів тепла в день без істотних опадів. Рятувальники третю добу гасять пожежу на полігоні побутових відходів при Чорномор'я в Березанському районі. Тління та відкрите горіння розповсюдилось на площу 1 гектар. Пожежу спричинило порушення регламенту захоронення відходів. До пункту зв'язку частини 8 ДПРЧ поступив виклик про те, що горить сміттєзвалище поблизу села Лугове. Було направлено 2 одиниці техніки для гасіння пожежі. По приїзду на місце було встановлено, що загальна площа складає 1 гектар сміття. Дане сміття знаходиться на сміттєзвалищі твердих побутових відходів КП ДОС при Чорноморі. На даний час пожежа локалізована, але ліквідація триває. По даному факту було проведено скликане позачерговою комісією ТЕПТНС при Березанській райдержадміністрації з виїздом на місце події. Прийняті рішення по виділенню паломастильних матеріалів, а також задіяння такої техніки бульдозерів для того, щоб захоронити дане сміття.
Нагадаємо, пожежа сталася 6 липня. З матеріального резерву Березанського району виділено 500 літрів пального. Місцеве комунальне підприємство залучило бульдозер та трактори. Важка техніка і в ці хвилини працює на полігоні через тління сміття. У Миколаєві у Манганаріївському сквері відкрили перший в Україні, за словами одного з організаторів Миколи Услова, стріт-арт-майданчик для стрітболу. Там відбувся перший турнір. Володимир Волошин – капітан команди зі стрітболу. Хлопець говорить, грають в команді з колегами. Прийшли спробувати позмагатись на новому майданчику. Я грав на багатьох площадках в нашому місті. Я грав на багатьох майданчиках у нашому місті. Це одна з кращих, якщо не найкраща, яка є. Дуже радий, хотів би подякувати платформі «Мрій дій», всім людям, які причетні до відкриття цього майданчика. Дійсно дуже круто, що нас підтримують та люблять баскетбол у нашому місті. Олександр Цикалюк – гравець муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Команду професіоналів запросили випробувати новий майданчик. У нас дуже спортивний город і в баскетбольному плані, я б сказав... У нас дуже спортивне місто. В баскетбольному плані, я б сказав, дуже-дуже спортивне. Таких майданчиків мало, де люди можуть просто приходити і тренуватися, особливо діти. Це гарна можливість залучити молоде покоління до спорту, тому супер. Тим паче в такому гарному місці. Серце міста, прекрасний парк. «Мрій дій» – платформа, яка об'єднує миколаївських підприємців. Стріт-арт-майданчик – перший об'єкт, зроблений за їх гроші. Учасник платформи «Мрій дій» Микола Услов говорить, вартість добудови майданчику – близько 130 тисяч гривень. Грати на ній зможуть всі охочі. Вона буде доступна, у нас є працівники, так сказати, адмін-працівники, котрі будуть за нею слідкувати. Ми її не плануємо закривати або закривати тільки на нічний період. Установили камери і можна буде спостерігати за площадкою онлайн. І міська районна центральна адміністрація знаходиться неподалік, і служба охорони буде слідкувати, щоб все було на неї добре. Вона повністю без обмежень, всі, хто хоче, може прийти і на неї і грати. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, в наступному році планують завершити будівництво Манганаріївського скверу, де знаходиться майданчик. Сьогодні ми презентували цей баскетбольний майданчик для наших спортсменів. Сподіваюсь, вони будуть його берегти як власний, бо насправді це дуже велика проблема Миколаєві – це вандалізм. Сподіваюсь, що всі ми будемо зберігати те, що збудовано не лише за гроші громади, але за гроші приватного бізнесу. Цей об'єкт, по-перше, буде охоронятися зараз охороною з центральної адміністрації. Тут буде камера, і якщо будуть якісь підозрілі особи, будемо викликати поліцію, щоб пакувати їх і робити з ними все по закону. У першому турнірі на новому майданчику участь взяли 30 команд в категоріях юніори та 18+. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться рівно о 18:30. На все добре!